Module 5. Smart Kids. Hello, my dear student. Hello, my dear fourth grader. I'm so glad to see you again. Ну що, продовжуємо працювати за підручником Smart Junior 4 клас. І так, модуль 5. Smart Kids. Сьогодні у нас розділ такий. Будемо з вами вчити хвилини англійською мовою. Будемо з вами читати цікавий текст на сторінці 62. Ну і, звичайно, вивчати додаткові слова та вирази і граматичні поняття на сторінці ще 63. Ну і, звичайно, будемо ще потім працювати за нашим робочим зошитом. Сьогодні багато завдань. Не боріться, не гаймо часу, починаємо, як завжди, з нових слів та виразів, які знаходяться ось тут на сторінці 62 та ось тут на сторінці 63. Ну що ж, слухаємо і повторюємо за диктором. Диктор буде зараз диктувати кожну абсолютно п'ятихвилинку на англійською мовою. А ми слухаємо і повторюємо за нею. 5 minutes. 10 minutes. 15 minutes. 20 minutes. 25 minutes. 30 minutes. 35 minutes. 40 minutes. 45 minutes. 50 minutes. 55 minutes. Sixty minutes. Leave. Arrive. Bus stop. Leave – їхати, arrive – приїжджати. Тобто leave – покидати, виїжджати звідкись, а arrive – навпаки приїздити. Bus stop – зупинка. Зупинка автобусу. Task 1 – listen and read. Послухай і прочитай. Then answer – потім дай відповідь. Where do the children want to go? Куди діти хочуть поїхати? Спершу давайте з вами прослухаємо текст. Good morning, class. Let's go on a school trip. Where, Mrs. Holden? Let's visit the zoo. Yes. Wow! How do we get there? By bus. How long does it take by bus? It takes about 40 minutes, Greg. Yeah. What time does the bus arrive at the bus stop? The bus arrives at the bus stop at 10:05 in the morning. What time does the bus leave the bus stop? The bus leaves at 10:10 in the morning. It's 9:50, so come on. Is that all, Greg? Yes. Thank you, Mrs. Holden. Let's go then. Зараз ми прослухали з вами текст, цю історію. Ви почули правильність вимови деяких слів, пов'язаних з часом. Давайте з вами ще раз прочитаємо ці маленькі діалоги. Good morning, class. Доброго ранку, клас. Let's go on a school trip. Поїхали сьогодні на екскурсію. Where, Mrs. Holden? Куди, Mrs. Holden? Let's visit the zoo. Поїхали до зоопарку. Yes, поїхали. Wow, how do we get there? Як ми туди доїдемо? By bus, автобусом. By bus, автобусом. By trolley bus, тролейбусом. By train, поїздом. З будь-яким видом транспорту ми вживаємо слово by. By bus, by train, by tram, by underground, by plane. Але коли ми говоримо пішки, ми говоримо on foot. On foot. How long does it take by bus? Як довго нам потрібно буде їхати автобусом? How long does it take by bus? It takes about 40 minutes, Greg. Нам потрібно буде 40 хвилин, Greg, аби доїхати туди. What time does the bus arrive at the bus stop? У котрій годині
приїздить, прибуває автобус на зупинку автобусну. The bus arrives at the bus stop at 10:05 in the morning. Коли ми говоримо про розклад руху поїздів, наприклад, або автобусів, ми говоримо вже 10:05, дослівно. 10:05. В даному випадку 0 вимовляється як o. 10:05 in the morning. О 10:05 вранці. What time does the bus leave the bus stop? А о котрій годині автобус вже вирушає? The bus leaves at 10:10 in the morning. Автобус вирушає о 10:10. It's 9:50. Це зараз 9:50. So, come on. Ходімо усі. Is that all, Greg? Це все, Грегу? Yes. Thank you, Mrs. Holden. Так, дякую, Mrs. Holden. Let's go then. Ну, тоді поїхали. Отже, ще раз вимова часу. 10:05, 10:10, 9:50. Тобто, як пишеться, так і читається. Лише 0 вимовляється як O. 10:05, 10:10, 10:10, 9:50, 9:50. Ну, тепер слова і вирази, які необхідно нам запам'ятати з вами. Отже, у нашому тексті були такі питання. How do we get there? Яким видом транспорту ми туди доїдемо, так? Я вже звертала увагу на це питання. How do we get there? How do we get перекладається як чим ми туди доїдемо? By bus, by car, by bike, by train, by plane. Автобусом, автівкою, велосипедом, поїздом, літаком. Але коли пішки – on foot. Наприклад, how do you get to school? Як ти доходиш до школи, так? On foot, відповідаєш ти, пішки, наприклад, якщо школа знаходиться поруч. Наступне питання, яке варто запам'ятати, how long does it take? Як довго, скільки часу нам для цього буде потрібно, аби дістатися кудись? 20 minutes, ну і відповідь повна буде it takes. It takes 20 minutes. It takes 20 minutes to get to school. Мені потрібно 20 хвилин, аби дійти до школи, наприклад. І останнє питання, яке варто вивчити на пам'ять. What time does the bus leave? О котрій годині автобус вирушає? What time does the bus arrive? О котрій годині автобус приїздить? It leaves or arrives at 10:10. Ну, наш автобус приїздив коли? О котрій? At 10:05. The bus arrives at 10:05. The bus leaves at 10:10. Тобто 5 хвилиночок він стоїть, чекає своїх пасажирів. So, read activity 1 again and point. Ну що ж, давайте з вами виконаємо післятекстове завдання зараз. І так, how can the children get to the zoo? Як діти можуть дістатися до зоопарка? By bus. Автобусом вони вибрали, так? Обрали собі такий варіант. What time does the bus arrive at the bus stop? О котрій годині автобус приїздить на зупинку? It arrives at 10:05. What time does the bus leave the bus stop? О котрій годині автобус leave, вирушає? It leaves at 10:10. Now listen and circle. Ну що ж, зараз нам необхідно буде з вами зробити завдання на аудіювання. У нас буде три ось таких речення. Нам необхідно обрати правильний, ну, час або хвилини. І так, the party is at. О котрій годині вечірка? At 3:30 or at 5:30. How much does it take or how long does it take, yes, to get by bus? 15 minutes or 50 minutes. The bus leaves at. О котрій годині вечірка автобус вирушає? At 5:15 or at 5:50. Давайте з вами слухати. 1. So, Gary, let's go to Tina's party at 5:30? Sure. What time did you say it is? At 3:30? No, it is at 5:30. 5:30, right. Отже, коли ми говоримо про якусь вечірку, так, бачите, або про якісь, про початок уроків, ми говоримо о пів на якась година, так? Пам'ятаємо правило, це буде half. Ну, взагалі, в сучасному світі всі говорять уже без half, без quarter, говорять 3:30, 5:30. Ну, за правилами так, це стосується лише чого? Транспорта.
Якщо ми говоримо про інші якісь речі, про початок, наприклад, уроків, вечірки, то ми вживаємо ці half половини години і quarter, чверті. Отже, at half past five the party is. Так? Буде вечірка at half past five. О пів на шосту. Two. How do we get there? We can ride our bikes there or go by bus. How long does it take to get there? Well, it takes 15 minutes by bus and 50 minutes by bike. 50 minutes by bike? That's a lot. Let's go by bus then. That's a good idea. Three. So, what bus do I take? You take bus B8. It leaves at 5:15. I'm sorry, did you say 5:50? No. It leaves at 5:15. Okay, so I take bus B8 at 5:15, right? Yes, that's right. Thanks, Alice. Bye. Bye, Gary. See you soon. So, the party is at half past five. It takes 15 minutes to get there by bus. The bus leaves at 5:15. Бачите, коли ми говоримо про розклад поїздів, про timetable, про розклад, так? Ми вживаємо просто назви хвилин, як, звичайно, ми говоримо в українській мові. Коли ми говоримо про якісь інші речі, які не стосуються розкладу, да, ми вживаємо ці чверті і половини. І так, look at the table now, then ask and answer with your partner. І так, у нас є різні види транспорту. Bus, train, plane. Є час приїзду, прибуття, arrive, і час від'їзду, так, leave. What time does the bus arrive? О котрій годині автобус приїздить? It arrives at 10:15. Він приїздить о 10:15. What time does the bus leave? А о котрій годині він вирушає? So, it leaves at 10:30. Поговоримо, let's talk about train. Поговоримо про потяг. What time does the train arrive? It arrives at 9:45. What time does the train leave? It leaves at 10:05. So let's speak about the plane. So what time does the plane arrive? It arrives at 11:20. What time does the plane leave? It leaves at 11:50. Task 5. Ну, приклад уже у нас є. У своєму зошиті напиши, як ти зазвичай дістаєшся до школи і скільки це тобі потрібно на цей часу. Так? I go to school on foot. Я йду до школи пішки. It takes 20 minutes. Це займає 20 хвилин. Якщо ти під'їздиш до школи якимось транспортом, назви його. I go to school by bus. Або and it takes 5 minutes. Or it takes 20 minutes by bus, yes? Напиши, приклад, в принципі, вже у тебе є, але ми переходимо до нашого робочого зошиту. Okay, so, how do they get there? Як діти можуть дістатися сюди? Переходимо з вами до нашого робочого зошиту. Follow the lines and write. Слідкуємо за лініями і пишемо. So, Monica, Derek, Joey and Jake. So, how does Monica get to the park? Як Моніка може дістатися до парку? Чим? Так? Яким транспортним засобом? Ну, ми бачимо, що, здається, Моніка... Так, by bike. Тобто, я якимось чином вже... Так, ось, by bike. So, Monica gets to the park by bike. How does Derek get to school? Get to school. Як Дерек може дістатися до школи? Derek gets to school by bus. How does Joey get to the swimming pool? Як Joey може дістатися до басейну? Joey gets to the swimming pool by train. Потягом. How does Jake get to the bus stop? Як Jake може дістатися до зупинки? So, Jake gets to the bus stop on foot. Пішки. Look at the train timetable. Поглянь на розклад потягів and answer the questions. І дайте відповідь на питання. І ось тут ми бачимо з вами паралельні відповіді. Тобто можна говорити, відповідати, де це є можливим quarters,
або house вживати чверті половини, ну а можна повністю. І така, в принципі, такий запис правильний буде. Ви можете обрати один варіант. Ну, наприклад, what time does the train leave from Chester? О котрій годині потяг виїздить із Честера. Ось Честер 6:45, так? It leaves, можна сказати, за чверть до сьомої, так? А можна сказати 6:45. At a quarter to seven or 6:45. What time does the train arrive at Pape? У котрій годині потяг приїздить у Пейп? Дивимося, ось він виїхав із Честера, приїхав у Пейп о 7:15. It arrives at a quarter past seven or 7:15. Я написала подвійну відповідь. Обирайте, яка вам краще. Ну, взагалі, в принципі, 7:15 було б достатньо, тому що ми говоримо, що якщо ми говоримо про розклад руху, то транспорту, то це взагалі можна говорити 7:15. What time does the train leave from Warden? О котрій годині потяг виїздить із Вардена? О 8:15. It leaves at a quarter past 8 або 8:15 можна написати. What time does the train arrive at Green Park? Так, Green Park приїздить у Green Park. О 8:55. It arrives at 8:55. Тобто дослівно перекладаємо, так? What time does the train leave from Richmond? О котрій годині потяг із Річмонда виїздить? О 9:30. It leaves at 9:30. Як варіант, о пів на десяту, ну або at 9:30, о 9:30. На сьогодні це все. Було цікаво сьогодні говорити про час, про розклад руху і про наш транспорт. Ну, я гадаю, що діти дійшли до екскурсії, вони доїхали до екскурсії і вони відвідали зоопарк. На сьогодні це все. Нехай вам щастить. До нових зустрічей. Goodbye.